У вашому селі досі немає швидкісного фіксованого інтернету. Ви маєте змогу це змінити. Міністерство цифрової трансформації готове вам в цьому допомогти. Мінцифра реалізує програму «Інтернет-субвенція». За державні кошти до якісного інтернет-зв'язку будуть підключені бібліотеки, медичні та освітні заклади в селах. Ми вже працюємо над тим, щоб у 2021 році забезпечити понад 1 мільйон українців доступом до оптичного інтернету. Це теж фіксований інтернет, але найбільш швидкий, надійний та безпечний. І саме його появі у вашому селі ви можете посприяти. Вам варто зробити лише 3 простих кроки. По-перше, потрібно переконатись, що у вашому селі немає оптичного інтернету. По-друге, знайдіть місцевих провайдерів та розкажіть їм про можливість отримання державного фінансування. Порадьте провайдеру звернутися до керівництва громади, щоб розрахувати вартість послуг. Третє. Наполягайте на потребі оптичного інтернету у вашому селі. Зверніться до голови громади та проконтролюйте, щоб він подав заявку на сайті Мінцифри. Ці 3 кроки дозволять громаді отримати фінансування для оплати послуг провайдерів. Покриття сіл якісним інтернет-зв'язком – це основа створення найзручнішої країни. За 3 роки Мінцифра забезпечить доступом до швидкісного інтернету 95% українців. І завдяки цьому вони зможуть скористатися державними послугами, які на 100% будуть доступні онлайн. Починайте діяти вже тут і зараз. Побачимося в онлайні.